Uh -huh. Кожен день протягом напевно трьох років uh -huh. і різні. І у всіх цих різна ціль. Uh -huh. Ну, там. Наприклад, які цілі. От ти, ти, ти ж фіксував це? Uh -huh. Я думаю, перше, це просто по, ну, це, руха, поспілкуватись там, по, по приколу. Другий тип, вони наверное, хлопці підмовляють, щоб дівчата спілкувалися, хлопці таким чином з ним також виходили на контакт. Uh -huh. І найпопулярніша ціль це трошки на гроші розвести. Uh -huh. Там вже є декілька там, вже способів, Схеми, я вже да. Схем, схем, да. Перше це. Скинь, ну, просто скинь мені тупо гроші. Uh -huh. е, наступна е, поповни мені рахунок, а третя скинь мені на таксі, а ти до тебе приїдуть. Типу,